О 10-й ранку працівники Коломийської районної бібліотеки почали готуватися до акції протесту і голодування. Колишня бібліотекарка Оксана Томач-Генник розповідає, що зарплату не отримувала з січня. Каже, досі, окрім обіцянок, від районної влади не отримала жодної підтримки. Вже відбувалося енна кількість позачергових сесій, і наше питання завжди було то неважливе, то ще щось, і ми бачимо, що знов те буде саме. Тому ми чекаємо під районною радою тільки одного – позачергової сесії і вирішення нашого питання. Підтримати працівників районної бібліотеки прийшов і голова спілки учасників АТО Коломиї Володимир Кобилецький. Чоловік розповідає, що у книгарні разом із побратимами проходив реабілітацію. Ми приходили в цю бібліотеку, бо там є гарний такий зал, скажімо, де ми зустрічали, проводили збори організації, спілкувалися з людьми, були знову ж таки працівники культури там були, бо не можна... Коли повертаєшся сюди, ти мусиш якийсь, ну, якось поетапно, то вже треба спілкуватися з цим середовищем, що ти якось поступово вже сюди заходив, в це мирне життя. Тим часом у районній раді розпочалася комісія з питань комунального майна. Депутати вирішували, чи доцільно передавати бібліотеку на баланс міста. Конфлікт через те, що районна рада хотіла передати лише частину майнового комплексу місту, триває третій місяць. Ми хотіли третій поверх здати в оренду, оскільки районна рада може існувати на кошти, вилучені з оренди комунального майна. Але вже йдемо на, як то кажуть, на позицію міста, ми не будемо здавати в оренду, ми віддаємо цілісний майновий комплекс. Коломийська центральна районна бібліотека розташована у триповерховому приміщенні в центрі міста. Будівлю заклад ділить із відділом культури райдержадміністрації. Також тут є дві незаселені службові квартири. Заступник міського голови Коломийської територіальної громади Володимир Мельничук каже, що місто візьме на свій баланс бібліотеку лише при одній умові. Прийняття працівників і даної краєзнавчої бібліотеки в нашу мережу можуть відбутися лише при передачі районною радою цілі майнового комплексу, адже бібліотека розміщувалась дійсно на двох поверхах, про які мова йде, але додаткові площі, які були задіяні до даного приміщення, також належать до даного майнового комплексу. Якщо це питання районної ради буде вирішено позитивно, відповідно і питання працевлаштування працівників буде завершено. Також Володимир Мельничук сказав, що після передачі приміщення людей працевлаштують впродовж місяця. Депутати районної ради планують розглянути питання про приміщення бібліотеки під час сесії, яка повинна відбутися наступного тижня. Олександра Барчак, Олег Головашкін. Новини на Суспільному. Прикарпаття.